чертові, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Саме так, за давніми українськими традиціями, щедрувальники ходили до людей та, даруючи радість господарям, щедрували. Казали, таким чином дарують достаток та привертають удачу до домівки. Такі традиції дійшли і до наших днів. Підтримують їх і у художньому колективі «Перлинки Поділля», що діє при Хмельницькому палаці творчості та юнацтва. Я думаю, що всі люди повинні один одному допомагати, вітати, і має бути доброзичливість як між дорослими, так і між дітьми. Якщо діти відчувають від когось доброту, якусь щедрість, то діти, звичайно, тим самим і відповідають. Цими днями навідуються до закладів та установ, які так чи інакше допомагали у 2015 році розвитку та підтримці талановиті юні. Одним із таких є благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Ми їздили в Київ на міжнародний конкурс, і ваш фонд саме допоміг нам фінансово. За звичаєм, щедрувальникам за чудове виконання щедрівок та колядок тут вручили солодкі подарунки, а їх керівнику – допомогу на подальший розвиток колективу. Дякуємо вам, дівки, ви великі молодці, з Різдвом вас, з Новим роком, успіхів вам, здоров'я і щиро дякуємо вашому художньому керівнику. Тетяна Збараш, Володимир Вінськевич для випуску новин.